вітання. Середа, 15 лютого. Про ті події, які відбулись у Вінниці сьогодні, розповім вже за мить. Хода пам'яті. У Вінниці вшанували афганців. Вінничан вчитимуть будувати Європу в Україні. Вінницька Тімірязівка – ювілярка. Найбільшій читальні Вінниччини виповнилось 110 років. Вінничани вшанували учасників бойових дій на території інших держав. На площі Європейській провели мітинг, а далі рушили ходою до пам'ятника воїнам-афганцям. Адже саме сьогодні, 15 лютого, 28 років тому, з Афганістану була виведена остання колона військовослужбовців. Вінничани вшановують подвиг учасників бойових дій на території інших держав. На площі Європейській зібрались афганці та громадськість, аби вшанувати подвиг та покласти квіти до меморіалу слави. Згадували цього дня і героїв сучасної України, Небесну Сотню та учасників АТО. Прийшов на мітинг і військовий льотчик, а нині генерал-майор Сергій Кушнір. В його житті дві війни – Афган позаду, а то нині. До Афганістану його відправили у 25. Був у складі 168-го авіаційно-винищувального полку. Каже, досі пам'ятає кожен виліт. А найбільше той, що стався у 88-му біля Чорної гори в Кандагарі. Тоді маджахеди затисли колону військових, які повертались додому. Летів рятувати побратимів, які вже прощалися з життям. Авіанавідник сказав, нам через 15 минут вже все одно кінець, вийти по нам. От, скажімо так, запам'яталось на все життя. От, ну, хорошо, попали, якраз вивели тоді колону, скажімо так, без втрат. Практично били 100 метрів цими 500-кілограмовими бомбами, то там вони поглохли на 3 дні. Тоді, зізнається Сергій, їхній полк був чи не єдиним, який не втратив жодного льотчика. По закінченню війни хлопці роз'їхались, хто в Україну, хто в Росію. А нинішній конфлікт зруйнував їхні міцні стосунки. Далі, згуртувавшись у колону, учасники мітингу йдуть ходою центральною вулицею міста до пам'ятника воїнам-афганцям, який розташований в центральному парку. Попереду несуть фотографію загиблих у афганській війні. Лише на Вінниччину у цинкових трунах повернулось 168 героїв. Двоє військових досі вважаються зниклими безвісти. За майже десятиліття випробування на міцність тоді пройшли понад 3 тисячі наших земляків. І саме 15 лютого, 28 років тому, з Афганістану була виведена остання колона радянських військ. Ми ще тоді задавали собі запитання, яка наша роль і що ми. Але нам пояснювали і твердили, і пропаганда була така, що ми надаємо інтернаціональну допомогу. На жаль, зараз ми всі бачимо на власній долі нашої держави, яка це інтернаціональна допомога і що це перетворюється. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Далі ветерани Афгану, родини загиблих, представники громадськості та влади поклали квіти до монументу. Я відчуваю обов'язок і потребу і сердечну таку хвилю вшанувати їх, всіх наших воїнів. Чимало з тих, хто повернувся з чужої війни живими, сьогодні віддали життя за рідну землю. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». На творчий вечір воїнів-афганців та їхні родини запросив бард В'ячеслав Купрієнко, лауреат міжнародних конкурсів авторської пісні. Він не з чуток знає про війну. Спецназівець воював у 177-му окремому загоні, що дислокувався у Газні. Афганістан покинув якраз 15 лютого 1989 року, а нині відголоски тієї війни лунають у його композиціях. Співає не лише про мужність, силу духу та справжню дружбу. Автор засуджує рішення тодішнього керівництва Союзу, яке відправляло своїх громадян на чужу війну. У мене є пісня, ми «Ех, пацани». Я сьогодні буду співати, і там є такі слова. Ми стали совістю безсовісної країни. От. І дуже приємно, що зараз змінюється, не те, що змінюється, а власне те, що в Україні завжди цінували своїх воїнів, своїх солдат, своїх бійців. І навіть по афганській війні це дуже, дуже гарно видно.
Будувати Європу в Україні вчитимуть українців представники ЄС. Впродовж року проводитимуть тематичні акції, зустрічі, виставки, семінари та тренінги. Стартувала інформаційна кампанія з Вінниці. Протягом 3 днів фахівці представництва ЄС розповідатимуть про відносини між Україною та Євросоюзом, допомогу, яку він надає, та важливість реалізації угоди про асоціацію. Зокрема, є цікаві проекти для бізнесу, виділення грошей на реалізацію інноваційних ідей та робота консультаційної платформи, де підприємцям допомагатимуть вирішувати проблеми та отримувати кредити. Представники ЄС також презентували у Вінниці нову програму «Креативна Європа». Вона розрахована на 7 років. За цей час Євросоюз профінансує більше 1 мільярд євро на грантові конкурси для сфер культури та медіапростору, зокрема для підтримки літературних перекладів, навчання та тренінгів фахівців, створення фільмів і анімації. Украина – это приоритетная страна для Европейского Союза. И, в принципе, в этом году будет, я думаю, в наших отношениях очень важные вопросы решаться. Я думаю, что в следующие месяца будет ратификация, полная ратификация договора про ассоциации в Нидерландах. Я думаю, что в лето, летом уже все украинцы может и будет использовать безвизовый режим. За останні 20 років Євросоюз вклав в Україну понад 4 мільярди євро грантових коштів. Щороку це майже 230 мільйонів. Серед актуальних сьогодні програм – допомога переселенцям у створенні ними робочих місць. Зокрема, на Вінниччині такий проект діє з 2015 року за фінансової підтримки Європейської комісії. Окрім грантової допомоги, важливим аспектом співпраці України та ЄС залишається відкриття ринків країн Європи для України. Український бізнес, зокрема Вінницький, який втратив ринки збуту, йому було непросто задаптуватись, тому що так традиційно було вже складено, що вони були зорієнтовані на російський ринок. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що почали спрацьовувати ті базові елементи угоди по асоціації. І наш вінницький бізнес почав активно, дуже активно на сьогоднішній день опановувати ринки Європейського Союзу. Далі представники ЄС зустрілися з вінницькими журналістами та громадськими активістами. Говорили про створення суспільного мовлення в регіоні та як медійники можуть отримати грантові кошти від ЄС. Вінницьким бізнесменам гості розповідали про можливості виходу місцевого підприємництва на ринки Європи та ті переваги, які надає угода про асоціацію. Крім цього, в межах візиту заплановані зустрічі із студентством і школярами, а також відкриття фотовиставки «Впізнай миттєвості твоєї Європи». Нагадаю, заходи відбуваються в рамках інформаційної кампанії «Будуємо Європу в Україні». Українцям бракує інформації про війну на Сході. Перевезення на залізниці подорожчає. Розумну прикрасу створили українські винахідники. Десять років виповнилось Вінницькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Тімирязєва. Сьогодні книгозбірню, яка є пам'яткою архітектури, по праву називають візитівкою міста. Це потужна читальня з майже мільйонним фондом на різних носіях інформації – книги, газети, журнали, електронні видання – більш ніж 40 мовами світу. Серед сучасних послуг – читальні, безкоштовний доступ до власних електронних продуктів та інтернету. У бібліотеці також діють клуби і об'єднання за інтересами. Більше про найстарішу читальню Вінниччини розкаже моя колега Олена Гук. 110 років тут читають книги. За цей час фонди Тімирязівки поповнились майже мільйоном видань. Тільки рідкісних та цінних – 36 тисяч. Збереглись навіть ті, які першими заповнили полиці бібліотеки. Це книги з педагогіки та журнали. На корінцях ще видно тиснення – Вінницька городська гугелівська бібліотека. Найстарша книга, яка в нас зберігається у відділі, це книга «Хронік», автор Шедель, і вона випущена була в Нюрнберзі у 1493 році. Стародрук та рідкісні видання у вільному доступі, деякі з них – електронні копії. Сучасні видавці від старовинних книжок у захваті. Прикосновення до таких книг є достатньо, знаєте, дуже трепетно, тому що дійсно в ті роки робили ексклюзивні книги, і на сьогоднішній день, к великому сожалению, іскусство ізготовлення таких книг, воно утеряне.
Вінницьку публічну бібліотеку збудував архітектор Артинов в 1907 році. Після революції їй присвоїли ім'я біолога-науковця Тімірязєва. Утримувалась вона за рахунок міського бюджету. Але штатна одиниця, як зараз кажуть, була одна. Тобто та жінка, яка відповідала за збереження фонду, за обслуговування. Ну, звичайно, у неї був там двірник, помічник. В бібліотеці існували і свої правила. Книги видавали на день, а обслуговування було платним. 10-15 копійок коштував пільговий абонемент, місячний – 3 рублі. Користувальня читальним залом тоді коштувало 2 копійки в день, незалежно від кількості переглянутих видань. Літературу додому давали під заставу або ж під письмове доручення керівника закладу, де працював читач. За роки свого існування Тімрязівка не втратила свою ауру, розповідають її працівники. А як же, книга живая. Лілія Заря понад 4 десятиліття працює бібліотекарем. За цей час перечитала майже 5 тисяч книжок. Раз на тиждень разом з колегами здуває пил зі сторінок. Ми протираємо книги, протираємо полки. Це обов'язково, тому що пилова пиль, вона дуже вредна. І коли-то, ще до війни, давали молоко за це бібліотекарям. Сьогодні книгозбірня налічує більше мільйона видань, написаних 40 мовами світу. Щорічно її відвідує 16 тисяч читачів. Користування книгами безкоштовне. Сьогодні прийшов, записався, чисто символічний внесок ти вніс, і ти сьогодні можеш користуватися всіма послугами бібліотеки. Нині інформаційні технології поступово витісняють паперові видання. Вже зараз в Тімірязівці працюють над впровадженням віртуального спілкування з читачами. Через інтернет вони зможуть дізнатися про наявність електронної копії. І та книга, яка буде видаватися як шедевр або друкарського мистецтва, або художнього, або ілюстративного, не знаю якого, вона буде залишатися саме в бібліотеках, буде унікальною, дорогою, і бібліотека буде, ну, нібито, знаєте, таку мати музейну функцію. На урочистостях, присвячених ювілею, новаторські підходи в роботі колективу відзначили численні гості. Серед них – народні обранці. Аби читальня і далі залишалась сучасною, затребуваною у вік інноваційних технологій, її працівникам подарували планшетний багатофункціональний комп'ютер. Який одночасно, ви знаєте, є і фотоапаратом, і відеокамерою, і сканером, і, як би, вирішує багато інших завдань для бібліотечної системи. Експерти кажуть, сьогодні не лише важливо осучаснювати бібліотеки, головне завдання країни – продукувати книгу, а для цього потрібні письменники і читачі. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Українцям бракує інформації про війну на Сході. Такі результати всеукраїнського соціологічного опитування, яке провів Київський міжнародний інститут соціології. Врахували думку понад 2 тисяч людей. Майже 40% опитаних відчувають брак інформації щодо жертв серед військових та мирного населення. Приблизно стільки ж респондентів хотіли б знати більше про стратегію влади щодо окупованих та непідконтрольних територій. Разом з тим, основним джерелом інформації про події в Україні залишається телебачення. Це підтвердили майже 90% опитаних. «Укрзалізниця» тарифи не підніматиме, принаймні, допоки не покращиться сервіс. Про це повідомив у соцмережі керівник компанії Войцех Балчун. Він зазначив, спершу підприємство має показати реальні результати поліпшення обслуговування пасажирів. Для цього задіють внутрішні резерви, аби оптимізувати роботу господарства. Зміна тарифів на перевезення для «Укрзалізниці» – життєво важливе питання, підкреслив Балчун, але при цьому зважатимуть на очікування вантажовідправників та пасажирів. Нагадаємо, у нинішньому році планували підняти ціни на перевезення вантажів на 25%, на пасажирські перевезення – на 35%. Українцям можуть заборонити платити за комуналку в розстрочку. Принаймні, цього вимагає МВФ. Пункт прописаний у проєкті меморандуму між Україною і фондом, повідомляють вітчизняні ЗМІ. Норму, за якою споживачі, які не отримують субсидій, могли частинами оплачувати рахунки за комунальні послуги, можуть скасувати уже до 1 квітня. Нагадаємо, раніше Кабмін дозволив українцям обов'язково вносити 50% суми за тепло, а решту – рівномірно впродовж 12 місяців. Між тим, іншу умову МВФ щодо зменшення соціальних нормативів використання газу Київ частково виконав.
42 дитини з Вінниччини усиновили минулого року. 7 дітлахів взяли в родину іноземці. Про це повідомили в обласній державній адміністрації. У профільній службі зазначають, працюють над тим, щоб охопити сімейними формами виховання якомога більше малят. У минулому році в області створили 4 дитячі будинки сімейного типу та 12 прийомних сімей. Нові родини знайшли 80 сиріт. На сьогодні у базі служби у справах дітей 59 потенційних кандидатів в усиновителі. Всього в області понад 2,5 тисячі статусних неповнолітніх. Колун, який перетворює голосове повідомлення в текст, створили двоє винахідників. Важить пристрій менше 30 грамів і здатен розпізнавати 11 мов. Наразі хлопці хочуть запустити виробництво цих гаджетів. Вже навіть назбирали необхідну суму, причому всього за 2 дні. Стартапом зацікавились чи не в усьому світі. На стартап Маркіяна і Назара надихнула спільна вада – забудьковатість, жартують чоловіки. Тож вирішили створити пристрій, який зможе в будь-який час нотувати їхні думки. На перший погляд, це просто кулон, а насправді – гаджет. Натискаєш кнопку, диктуєш текст, і він з'являється на вашому телефоні. Hasta la vista, baby. Після того, як голосове послання надійшло на телефон, з ним далі можна працювати. Можна редагувати, дописувати щось, можна додавати, організовувати їх хештегами, це зручно. Можна дивитись локацію їхню, де ви їх взяли, час когось створили. Пристрій українські кулібіни розробляли більше року, а нещодавно зареєстрували його на міжнародній платформі для фінансування проєктів. Це є площадка, яка дозволяє проектам виставляти свої, скажімо так, або компаніям виставляти свої проекти, а з іншої сторони людям інвестувати в них шляхом покупки попередньої покупки пристроїв. Засновники стартапу поставили амбітну ціль – зібрати 50 тисяч доларів. Стільки їм потрібно для запуску виробництва. Сума з'явилась на рахунку менш ніж за 2 доби, хоча до завершення акції більше місяця. Кулоном зацікавились любителі технологій з усього світу. На першому місці США, по країнах Україна і Сполучене Королівство Великобританії. А далі багато інших країн. Там є і такі більш екзотичні, тому ж таки, як Тайвань, Сингапур, Австралія. Першу партію винахідники планують запустити вже влітку. До цього часу пристрій вдосконалять. За півроку мають намір виготовити 5 тисяч кулонів. Вартість одного – близько 100 доларів. Оксана Святенко, новини, телеканал «Віта». Коли зима із весною зустрічається, саме так у народі називають стрітання, яке сьогодні відзначають християни східного обряду. Це одне із 12 головних свят православної церкви. Відзначають його за 40 днів після Різдва. Сьогодні віряни у церквах освячують воду та свічки, які впродовж року мають захищати від усього поганого. Придивляються і до погоди. Якщо день буде сонячним, слід чекати врожайного року. Якщо ж засніжить і вдарять морози, весна буде пізньою, дощовою та холодною. На цьому ставимо крапку. Побачимося з вами вже завтра. Інформація про життя міста також оновлюється на нашому сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі – прогноз погоди. 16 лютого у Вінниці погода хмарна з проясненнями, без істотних опадів, туман та ожеледиця. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Вночі температура коливатиметься від -12 до -7, вдень стопчик покаже -3, +2.